Про роботу рятувальників у час війни говоримо сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною в студії Руслан Базека, заступник начальника першого державного пожежно-рятувального загону міста Луцька. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Добрий день. Всі нещодавно бачили фотографії, як відбувалося гасіння пожежі на нафтобазі, бачили відео, зараз і ми зможемо його подивитися, наші телеглядачі, на екранах. Насправді, страшні кадри, одразу ти розумієш, що це небезпека не лише для людей, які там могли перебувати чи біля того, а навіть і для пожежників, які там були і гасили пожежу. Бачила, що ви і в спецкостюмах були, і що це тривало півтори доби, якщо я не помиляюся правильно. Розкажіть, як це все було? Ну, орієнтовно о 22-й годині 27 березня поступив виклик про загорання нафтобази. Десь морально ми, певно, були готові до цього, тому що ми аналізували все-таки випадки таких самих ракетних обстрілів, як в інших областях, в Львові, в Рівному. І передбачали, що така ймовірність може виникнути. Відповідно, відразу за сигналом тривога, але після все-таки відбою повітряної атаки, повітряної тривоги, були направлені сили і засоби Луцького гарнізону і головного управління ДСНС України в Волинській області до місця пожежі. Фактично, протягом всієї ночі ми намагалися локалізувати пожежу. Локалізувати – це означає не допустити розповсюдження пожежі на інші технологічні парки, значить резервуарні парки, на всю територію нафтобази. Під ранок нам це вдалося. Ми обмежили горіння тільки в межах одного резервуару. І вже протягом наступної доби ми запобігали саме вибуху цього резервуару і гасіння його безпосередньо всередині. Здаю, що ще наступний цілий день видно було дим. Це, тобто воно чи тліло, як це відбувалося? Значить, ми прекрасно розуміли, що певною якоюсь такою психологічною межею є ранок. Що на ранок потрібно було би ліквідувати цю пожежу. І, повірте, доклали чимало зусиль протягом всієї ночі, щоб це полум'я загасити. Проте, на жаль, у зв'язку з наявністю немалої кількості паливомастильних матеріалів і так само повторними повітряними тривогами, нам не вдалося цього зробити на ранок. Повторю те, що ми запобігли загоранню інших резервуарів. І саме коли вже під ранок ми гасили оцей залишок нафтопродуктів в цьому резервуарі... Якраз зараз видно на екрані, як воно палало. Так. Під ранок ми зробили обвалування безпосередньо в резервуарному парку, щоб не запобігти поширенню нафтопродуктів і розливу, бо це була одна з найбільших проблем. Коли плесо нафтопродуктів і площа горіння збільшувалося щосекунди. І от, якщо на відео видно, то ми локалізували це, а вже протягом доби ми гасили всередині. Був ще також момент, чому ще протягом наступного дня ми гасили. У зв'язку з деформацією цього резервуара, який горів, не було можливості подати стволи безпосередньо всередину. А ще також, на жаль, нам не сприяв вітер. У зв'язку з сильним вихровим завітренням, відповідно, дуже велике теплове промінювання йшло від цього резервуара. І ми не змогли локалізувати його до ранку, ліквідувати. Ну, але протягом наступної доби ми вже це все загасили. Ще наступного дня вітер справді був сильний, було видно, як димиться, а вже наступного дня все було спокійно і так трохи навіть погода була не зовсім на вашій стороні. Але ви кажете, що коли була повітряна тривога, то гасіння переривається, правильно? Ви так ховаєтеся. Жодний керівник не дозволить собі тримати особовий склад на відкритій території, тим більше безпосередньо на території об'єкта, який підлягав ракетному удару, для гасіння пожежі. Ми ховалися відповідно в укриття, а вже після завершення тривоги поверталися на позиції. І от якраз і це було так само і вночі, після вже початку пожежі. І завдяки цьому часу, чи, на жаль, завдяки цьому часу, площа пожежі знову поверталася до тих розмірів, коли перед тим, як ми її пробували локалізовувати. Скільки пожежників було залучено до гасіння пожежі?
значить, сили і засоби зосереджувалися фактично протягом декількох перших годин. Відразу до осередку пожежі направилися всі частини Луцька. Так само на місці події відразу прибуло головне управління, прибуло, значить, оперативно-координаційний центр, прибуло управління реагування надзвичайних ситуацій. Додатково були залучені пожежні потяги зі спеціальних, так само і з наявністю великих запасів води і піноутворювача. А також ми залучили гарнізони Рожищ і Ківерець. Щоб не вдаватися в подробиці, скажу, що було залучено до 20 одиниць техніки пожежної і більше 80 чоловік особового складу. Насправді, мені ще було цікаво, коли потрібно от гасити пожежу водою, а коли піною. Знову ж таки, бачили, що дуже багато там вже, я кажу, що, напевно, на полум'я піну ні, чи все-таки так, як це відбувається з технічної сторони? Цілий комплекс завдань. Скажімо так, пожежа нафтових резервуарів – це завжди дуже складно. Передусім, першочергова задача була подати стволи все-таки водійні на охолодження сусідніх резервуарів. Тому що в чому небезпека і ризик? Поведінку цих резервуарів, її щохвилини передбачити майже неможливо. Є загроза його так само і вибуху, є загроза википання нафтопродуктів і їхньому раптовому розливу, є загроза, що він може тріснути по шву і так само в одному боці розлитися швидко. Тому першими подавали водяні стволи першочергово, і так, як передбачено всіма статутами, на охолодження сусідніх, запобігання все-таки. А після того, коли було вже охолоджено резервуари і нема поширення на інші частини резервуарного парку, є в нас таке поняття в пожежників, як спільна атака. Тобто це одночасно, так само комплекс заходів, одночасно зі всіх сторін ставляться ствольщики, готуються пінні стволи, і одночасно по одному сигналу всі подають зі всіх сторін для того, щоб воно було максимально, вся площа покрилася цією піною, подаються ці пінні атаки. Ми їх робили декілька. Я не скажу, що ми справилися, що в нас це виходило відразу. Тому що ми розуміли, що все-таки нафтопродуктів було достатньо. І те саме теплове випромінення і пожежне навантага, яка там була, вона створювала певний рівень небезпеки. Значить, атак було декілька, і вже під ранок, коли ми провели певну третю пінну атаку, відповідно, ми побачили результат такий дієвий і створили якраз обмеження в межах горіння одного резервуару. Ще хочу повернутися до людей. Ви кажете, що 80 людей там постійно перебувало. Протягом півтори доби їхня кількість, вони змінювали один одного чи ні? Чи були ті самі люди? Значить, саме чергові караули, пожежні рятувальники, ми мусили їх міняти. Тому що фізичне виснаження було колосальне. І ми залучали так само резервне відділення для того, щоб постійно подавати ці стволи. Що стосується керівної ланки, то скажу вам, що більшості всі керівники гасіння пожежі і начальники штабів, які були, то вони були фактично до кінця. Тому що вони приймали дії і вони аналізували ці попередні дії, які вони вказівки давали, і вони були зобов'язані перебувати на місці до повної ліквідації. Ще знаю, що до цього ви на цій нафтобазі проводили навчання. Через це було ще й легше гасити пожежу, бо ви точно знали, де там можна доступ до води, ще щось таке. Наскільки це допомогло? Дуже допомогло. Як мінімум, ми знали шляхи під'їзду, ми знали джерела водопостачання, ми знали місце відключення електроенергії, ми знали, де є запаси даного піноутворювача. Так, ми не знали кількість самих паливомастильних матеріалів, які є на нафтобазі. Тому що, ну, по-перше, ми розуміли, що самі ці нафтопродукти, вони постійно міняються. Кожен день і вивчати обстановку – це так само недоцільно. Але разом з тим, в цьому питанні нам дуже допомогла адміністрація об'єкта, охоронний персонал, які були на місці, які зразу нам інформацію надали, ту, що ми потребували. Ну, навчання ми проводили. Скажімо, ті навчання нам сприяли точному
точній пожежній тактиці безпосередньо на цій нафтобазі. Ми володіли обстановкою. Не так все вийшло, як писано в книжкою, але разом з тим вони надзвичайно нам допомогли. Які ще категорії об'єктів підпадають під постійні ваші навчання? Що ви тренуєтеся, точно знаєте, як гасити ту чи ту пожежу? Всі об'єкти потенційно небезпечні, всі об'єкти з масовим перебуванням людей, об'єкти нафтової галузі, хімічної промисловості, об'єкти, які становлять стратегічне значення для нашої країни, де велика кількість чергового персоналу, значить, об'єкти з медицини, які так само є стратегічними для країни. Всі такої категорії об'єкти ми постійно мусимо тренуватися. В якому режимі нині, в принципі, працюють рятувальники, пожежники? Це посилений режим. Збільшилась ваша кількість? Можливо, хтось доєднався до ваших лав? Наразі вся Державна служба з надзвичайних ситуацій переведена на дозмінне чергування. Тобто доба через добу рятувальники чергують. А до цього як було? Щоб... Доба через три. Доба через три. Крім того, так, є зараз ситуація, що багато рятувальників зі східних областей, з центральної частини України, з тих областей, які зараз десь проходить війна, вони передислоковані в наші області, і відповідно вони прикомандировані, відряджені до наших частин для того, щоб посилити наші рятувальні формування. І разом з нами вони здійснюють так само гасіння пожеж і чергування в частинах. Техніки стало більше чи ні? Бо ми от знаємо, наприклад, про Шацьку громаду, коли там гуманітаркою, гуманітарною допомогою з Польщі 5 пожежних машин туди поїхало. Наприклад, в Луцькому районі яка ситуація? Ну, на цю секунду Луцький район поки залишається в тих штатних одиницях по техніці, які є. Так, допомога йде постійно. Волинська область отримала допомогу в плані пожежно-рятувальної техніки. Вона зараз розподілена по інших загонах. Ми передбачаємо, що так само ця допомога буде і надана і Луцькому гарнізону, але разом з тим ми всі розуміємо, що першочергово все-таки вона потрібна там, де є інтенсивні бойові дії. На цю секунду рятувальна служба Луцька та й Луцького району і Волинської області повністю готова і справляється зі всіма викликами, які стоять перед нею. Нині чи зменшилась кількість інших викликів? Так, так. Значить, один єдиний в нас тільки зараз момент, що викликів більше, це все-таки по сухостою, по загоранню трави. Пожеж в житловому секторі, пожеж на об'єктах адміністративних, на об'єктах торгівлі. Ну, ми констатуємо, що фактично їх майже немає. Майже немає. Єдина проблема – це паління сухої трави. Вже така традиційна, знаєте, війна, не війна, будь-що може в країні відбуватися, але якщо суху траву не спалимо, то наступний рік просто, чи цей рік не вдасться. Як переконати людей, що палити траву будь-яку не варто? Чи, в принципі, можна їх переконати, раз нічого на це не впливає? Ми це називаємо, самі пожежники називаються другим фронтом, тому що це проблема дуже велика. Так просто для прикладу, вгадайте, що ми почали гасити на нафтобазі вперше. Тільки перше відділення заїхало, воно почало гасити суху траву, яка загорілася від, вже від резервуарів, від нафти, і просто йшло розповсюдження пожежі по території всієї нафтобази. І перше відділення, як було мною сказано, було подано ствол на охолодження резервуарів сусідніх, а інше, відповідно, побігло зразу, значить, гасити сухову траву і сухостій, тому що була небезпека загорання всієї нафтобази в цілому. Дуже значна проблема з сухою травою, нібито вона на людський такий розум, що ж таке суха трава. Але це йде надзвичайне фізичне виснаження пожежників. Тому що пройти гектарами в полях, і ми називаємо по-простому захлопати, бо в нас називається пристрій хлопушка, це тобто ти фізично просто захльопуєш кромку пожежі, тому що заїхати пожежною машиною
в поле не так і просто, болотиста місцевість в багатьох моментах, тягнути рукавні лінії, так, це так само непрактично на кілометри. І хлопці йдуть по краю, по фронту пожежі, її локалізовують в тих місцях. І буває по 3, 5, 8 годин ми знаходимося тільки в полях. Це йде, по-перше, розосередження сили засобів, тому що замість того, щоб бути готовим до гасіння пожеж в об'єктах інфраструктури і житлової забудови, ми гасимо траву. А другий момент, що це просто йде, повторюся, виснаження, тому що після ліквідації таких пожеж, пожежник ще в цілу ніч фактично мусить бути готовий до загорання. Тим більше, що може відпочити тільки добу і знову на зміну, і знову постійна робота. Просто мені здається, що дуже багато людей, коли підпалюють траву, то вони впевнені, що вони все контролюють. В будь-який момент вони легко це потушать, тому от рятувальників викликати не потрібно. Але ми бачили це нещодавно під Львовом, де люди загинули, які підпалили ту траву, і що це потрапляється постійно. Чи настільки легко контролювати цю пожежу, яку створюють псевдогосподарі, чи все-таки ні? Чому ми постійно зараз, майже щоденно, здійснюємо такі рейдові групи по полях, по громадах, для того, щоб провести бесіди, інструктажі, а і в плані, і навіть адміністративної, притягнути до адміністративної відповідальності за розпалювання багать і спалювання. Бо люди не усвідомлюють, що цей невеличкий осередок, коли його залишити на 5-10 хвилин, може досягнути пожежі, може створити пожежу. Плюс ця пожежа по полю доходить безпосередньо до житлової забудови, заходить до дачних масивів. Це надзвичайно для нас велика проблема, бо по 5 будинків дачних може одночасно загоріти. Людина, яка запалила це багаття, вона навіть не усвідомлювала наслідки, яким сталися для того, щоб вона її запалила. Ну, дивіться, сьогодні падає дощ. Це дуже добре, напевно, траву палити не будуть. І ще кілька днів синоптики прогнозують саме таку погоду. Але для тих, хто думає ще тиждень почекати і таки підпалити, розуміємо, що словами не завжди можна переконати, а фінансами частіше. Який штраф? Мінімальний 3400 гривень. Буде виписаний протокол для того, щоб нести відповідальність. 3400 гривень. А якщо другий, третій і четвертий, то буде ще більше. А крім того, це можна осоромитись на весь населений пункт, коли у час війни все-таки палити траву, тому цього робити не варто. Ми, знаєте, як оце зараз популярно рейдерство, так, прив'язують до стовпа і там... Ми, пожежників, є таке бажання просто дати людині оцю, як я називаю, хлопівку, і все-таки вимагати від неї, що йди загаси цю пожежу. І після того, коли людина один раз пройде оце все від початку до повної ліквідації, тоді вона тільки зрозуміє, наскільки це не потрібно робити. Сподіваюся, що вже палити не будуть, і от до цих методів не треба буде... Так би мовити, не треба буде їх використовувати. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую, що попри те, що працюєте день через день і постійно на службі, знайшли час і прийшли сьогодні до нашої студії. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Руслан Безека, рятувальник. Дякую, що були з нами по той бік екрану. Побачимось. Дякую вам.